Я просто щиро бажаю прям з гідністю пройти всі випробовування. Я впевнений, що рано чи пізно народ отримає ту свободу і гідність. Історія, на жаль, повторюється і повторюється в негативному контексті. Колись нацисти в Німеччині вже забороняли вистави, спалювали книжки або арештовували за волелюбство інтелектуалів і митців, які жили в 30-х і 40-х роках в німецькому, тоді в Третьому рейху. Те саме робила радянська влада за часів Сталіна та й пізніше. Ви пам'ятаєте, що за незаконні співи, книжки і так далі можна було потрапити в в'язницю. Зараз, на жаль, ці самі практики продовжує використовувати сусідня з нами країна. Україна сьогодні воює за свою незалежність, за свою свободу, також за майбутнє всієї вільної Європи. Ми сконцентровані на боротьбі з ворогом, і ми діємо так, як потрібно діяти для того, щоб перемогти ворога. В тому числі ми прекрасно усвідомлюємо, що з території сусідньої Білорусі Росія хоче цього, білоруський народ чи не хоче, але робить акт агресії, здійснює акт агресії по відношенню до України. Тому, безумовно, я не думаю, що зараз час говорити про моральну сторону того чи іншого відношення. Нам потрібно виграти війну, а потім ми повернемося до питання моральних відносин між народами.